Ми знаємо, що вже давно стоїть питання щодо переформатування уряду. І наскільки мені відомо, я чув це неодноразово з засобів масової інформації, з трибуни парламенту. Це те, що прем'єр-міністр звертався до коаліції з проханням надати свої пропозиції щодо заповнення вакансій, які є в уряді. У нас є 5 вакансій. Ну і, власне, визначитися з тими міністрами, до яких є питання. От, наприклад, у нас є питання до міністра енергетики щодо підписування ним сумнівних контрактів по електроенергії в Крим щодо забезпечення енергонезалежності нашої держави на цю зиму і так далі. Тому, звичайно, питання переформатування уряду, вони стоять. І наша команда знову ж таки виходить з пропозиції, щоб в найкоротші терміни ті вакансії, які є, і ті міністри, які сьогодні не реалізують ефективну динаміку проведення реформ, звичайно, їх треба замінити на компетентних людей, професіоналів і, власне, продовжити той курс реформ, який ми почали минулого року.